Вітаю! Продовжуємо огляди книг з макулатури. Сьогодні у нас російська література, російськомовна. Отже, приступимо. Всі ці книги ви можете придбати, вони продаються, написавши в коментарі або за контактами під відео чи в описі каналу. Отже, перше – класики і современники серія. Тут у нас Агрін, «Бігуще по волнам» і «Розкази». Москва, художня література, 89-й рік. Ось така м'яка обкладинка. Багато в кого ця серія була. Мені в дитинстві з неї подобалось тільки обкладинки. Бо я їх не читав, звісно, бо ще був дуже малий. Наклад – 3 мільйони примірників. Ціна – 1 рубль 30 копійок. Ось зміст. Далі. Гаршин, «Розкази». 86-й рік, художественна література, Ленінградське відділення. Нумерації цих томів я не бачу, але знаю, що їх було дуже багато. Ось зміст. Наклад 500 тисяч примірників, ціна 1 рубль 30 копійок. Станюкович, «Морські розкази», 86-й рік, художня література, Москва. Так, ілюстрації немає, зміст. Наклад 1,5 мільйона примірників, ціна 2 рубля 20 копійок. Далі, Обручов, «Путешествие в прошлое и будущее». Тверда обкладинка, книга виправлена наче 96-го року, Кишиньов, головна редакція Молдавської совєтської енциклопедії. Ну, 96-й рік, щось не сходиться. Земля Санікова, Плутонія, путешествие в прошлое и будущее. Земля Санікова, моя булгодоматка книжка, не читав. 3 рубля 40 копійок, 150 тисяч примірників, все-таки 86-й рік. Книжечка в твердій обкладинці. «Подарі мені Сізаря». Лев Толстой, перед словом, «Москва, молода гвардія, 86-й рік, повісті і розкази». Це, я так розумію, автори цих повістей та розказів. Збірник. 200 тисяч примірників, 1 рубль 70 копійок, 350 сторінок, м'які обкладинці. Бунін. «Темні алеї». Повісті, розкази. Совєтська Росія, 86-й рік, Москва. Русський писатель, м'які обкладинці, бачите, трішки відклеюються, але не суттєво. Ціна 50 копійок, наклад 350 тисяч примірників. Далі у нас Куприн, повісті, розкази. Пошкоджена перша сторінка. Такий розворот. Тверда обкладинка, зміст. Розворот. Отже, 320 тисяч примірників, ціна 2 рубля 30 копійок. Львів, Каменяр, видавництво. Зазвичай мені траплялись з цього видавництва україномовні лише видання, або, можливо, якісь туристичні. Знову Куприн. Цей роман, до речі, але він 40 сторінок всього має, можливо, це з заголовку. Це серія «Морська бібліотека», теж вона багато в кого була. Там, якщо не помиляюсь, є не лише радянські письменники, а й іноземні. Книга 53-я, основана серія в 72-му році, конкретно ця 88-го. Видавництво одеське «Маяк». 272 сторінки.
є якісь ілюстрації. Чорно-білі, їх небагато. Ось такого типу. Так. Зміст. Змісту не бачимо. Тут повісті пише щось, що не. І що ж це без змісту? Дивно. Не вліз їм зміст. Дерсу Узала. Арсеньєв. Книга 79-го року. Чувашське книжкове видавництво Чебоксари. Книжечка в твердій обкладинці. Теж з чорно-білими ілюстраціями. Ціна 50 копійок, наклад всього на все 50 тисяч примірників. Далі. Полєвой. Повість у настоящому чоловіку. Це щось про Велику Вітчизняну. Київ, радянська школа, 86 рік. М'яка обкладинка. 300 тисяч примірників. Ціна 55 копійок. Про льотчика. Гоголь. Вечора на хуторі Бліз Діканьки і Міргород. Тут трішки надірвана. Тут є пошкоджено. Зміст. 2 рубля 30 копійок. Наклад 300 тисяч примірників. Видавництво «Прапор». Художня книжкова фабрика «Друк». Вісімдесят рік. Далі у нас Алексій Толстой. «Хождення по мукам. Шкільна бібліотека». Трилогія, книга перша, «Сестри», «Москва», «Просвітлення», «Просвіщення». 85-й рік. Так, мільйон примірників, ціна 70 копійок. Знову шкільна бібліотека. А, це у нас три тома, трьохтомник. Відно, всі вони в наявності. Трилогія, книга друга, 18-й рік. Так, наклад знову ж мільйон, ціна 75 копійок. І третій, заключний том. Похмурий ранок. Мільйон примірників, 90 копійок. Алексей Толстой, «Аеліта» і «Гіперболоїди» інженера Гаріна. Це фантастика відома. Донецьк, видавництво «Донбас», 88-й рік. Не часто траплялося це видавництво поки що. Научно-фантастичні романи. Так. «Аеліта» і «Гіперболоїд». Наклад 325 тисяч примірників, ціна в перепльоті номер 7 – 2 рубля 30 копійок, номер 5 – 2 рубля, конкретно ця 2,30, можливо інша в м'якій обкладинці. Толстой «Воскресіння» – це вже той, що «Хождення по муках» було. Роман «Харків», видавництво «Прапор», 86-й рік. 260 тисяч примірників, ціна 2 рубля 50 копійок. Тверда обкладинка. Це вже якихось два романа сучасних.
Ковальов Малышева авантюристка. Москва АСТ Астрель Роман. В чотирьох книжках, це книга друга, 2010 рік. Наклади зовсім не такі, як радянські. Тираж 8 тисяч примірників і 5 тисяч примірників. Так, а це, можливо, у нас перша книга. Так, книга перша. Тобто з чотирьох книг є перша та друга книга. Серія історичних романів. Анотація. Наклад 7 тисяч примірників і 9 тисяч примірників. 2010 рік. На цьому все. Кому було цікаво, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Бувайте!